На Буковині в селі Годинівка вщент згоріла господарська будівля. Пожежа трапилась вранці, проте коли очевидці помітили вогонь, вже охопив всю споруду. Прибувши на місце події, рятувальники ліквідували пожежу на площі в 300 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю господарської будівлі, зерно, господарські речі. Причина пожежі встановлюється. Також протягом доби рятувальники ліквідували загоряння макулатури на території підприємства, дві пожежі у житловому секторі та двічі виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритій території.